розглянув звернення жителів села Крать. Є тут жителі села? Там два звернення. Крать Ставки. Секунду, дівчатка, секунду. 10 підписів від села Ставки. Скажіть, хто хоче села? Вся справа в тому, що ми, Стар'явська Ніна Васильівна, жителька села Ставки Турійського району, от ми написали до вас звернення в зв'язку з тим, що у нас три села входять в нашу сільську раду, і ми не можемо, Полужницьку сільську раду, і ми не можемо знайти спільного. От одне із сіл хоче приєднатися до Турійської громади, а Крать і Ставки хочемо, і дуже просимо, і надіємо, що ви нам допоможете, приєднатися до Увадницької, так як Володимир Волинськ, Увадна від нас зовсім близенько. І нам треба їхати без пересадки. До 65-го року наші жителі були жителями Увадницького району, а потім Володимир Волинського. Не знаю, в зв'язку з чим, пізніше нас віднесли до Турійського. І зараз всі жителі наших сіл дуже просять вам допомогти нас приєднатися до Увадницької громади, так як це нам і зручно, і вигідно, і... Ну, краще добиратися. А ви зараз, чекайте секунду, ми говоримо зараз про Крать, так? Ми нас уповноважили від двох сіл, Крать і Ставки, тому що... Тобто проблема є... Одинакова, так. Скажіть, будь ласка, вже село Ягідне, село Гайки, Турійського району, вони відразу попросилися, знайшли добру волю і в селі Увадне. І зараз вони перебувають в ОТГ у Увадницькому, дивлячись на своїх фактично земляків, які поруч в село. Що ви можете сказати? Чи добре, ну от куди ви проситесь, чи добре там їм урядується? Ми неодноразово спілкувалися з Панасевичем Сергієм Сергійовичем, головою Увадницького. Вони цікавлять навіть не його думка, а селян Ягідного і Гайки. Справа в тому, що там в ОТГ працює дві жіночки, які родом із Гайки. От, і ми цікавились не тільки по його словах, хоч ми йому теж віримо, бо багато того, що він розповідає, він і виконує. Доброго дня. Ті жіночки, які працюють в Увадницькому ОТГ, вони нам теж розповідають, що там дуже багато зроблено. При бюджеті 400 тисяч, які у них попередні, я так аналізую їхню роботу, вони за цей рік вклали, вірніше ОТГ вклали вже 1,5 мільйона гривень. Там дуже багато зроблено роботи, я надіюсь, що... Там слова не розходяться із ділом. А дивіться, а ви мені скажіть, ваші Крать і Ставки, вони входять в ОТГ? Наші Крать і Ставки ще нікуди не приїздили ще. Не створені. Досі ще не визначились. А у вас не було, що ви вирішили? Ні. Не було. Нас не збори нічого не було. Але ми писали, ми писали звернення ще і до Увадницької ОТГ, чи вони змогли би нас приєднати як два села, які відокремилися, якщо ви нам дозволите. Ви можете тільки до сільської ради вести, яка входить в склад Увадницької ОТГ. Тобто зараз алгоритм вам намалюємо. Але ви не є в складі ОТГ? Ні. У вас не оголошені вибори? Ні. А як районна рада ваша, Турійська, віднесеться до того? Вона треба буде рішення ради району. Розмовляли ми з Ольгою Миколаївною Черем, і вона, Ольга Миколаївна, сказала, що не скористатися нам таким моментом, такою реформою, як зараз є, це буде неправильно, бо дійсно, живучи отак по трасі, як ми це все розуміємо. Вона дає добро. Бачите, насправді це, щоб ви розуміли, це складний механізм. Ми його перший раз пройшли з сільцем. Зараз ще має бути апеляція, так? Чи вже? Ні, вже все. Ще має бути апеляція, але ми поки вирішуємо то питання позитивно. Скажіть, а скільки сіл входить до вашої сільради? Три села. Овлочин, Ставки і Крать. Ставки і Крать лежать по трасі Любомий Володимир Волинськ, а Овлочин трошки віддалений від трасі. Чи не буде така ситуація, що Овлочин збереться сесія сільської ради в Овлочині, будуть представники з ваших сіл із Овлочина, і вас не буде більшості, яка погоджується відпустити два села туди, бо це теж треба. Цю процедуру пройти. Більшість населення, ви маєте на увазі? Ні, депутатів сільської ради. Ну, якщо за депутатів розповісти, нас теж неправильно зробився поділ
депутатів, тому що два села Краті Ставки мають 6 депутатів, і Облучин має 6 депутатів, хоча населення в двох селах Краті Ставки більше. У нас таких, по суті, повинно бути 7, а в Облучині 5. Але я не знаю, по якій причині розділили так, що в Облучині 6, 7 на 6, і у нас виходить... А скажіть, а позиція сільського голови яка? Сільський голова, ну, у нас має бути зараз сесія, теж в 20-х числах, де будуть запрошені голови Турійського ОТГ і Варнівської ОТГ. І, ну, так остаточно не вирішили ще куди, але більшість цього, що наш голова хоче. Розумієте, складність є в тому, що це, якщо ми вирішили, то це там було в межах одного району, тут інтереси двох районів. Логічно було б їм разом з Облучином, коли сільгадою перейти. Ми зараз не беремо логіку, ми беремо юридичну норму, а не логіку. А вона не зовсім працює. Коли ми забрали в межах району, було рішення районної ради. А тут дві передував. Ради. Тут, а чи воно тоді буде підпадати під дію того закону, згідно якого ми проводили в Горохівському районі, воно чи буде, не буде воно підпадати? Воно буде підпадати, тільки треба ще рішення Володимир-Волинської районної ради. Це вже, скажімо так, ми думаємо, не передбачено. Тому що, коли ми посилалися в межах району, сільська рада міняла, село виходило з складу сільської ради в межах району. Тут і було закон, ми апелювали до законів ще 80-х років. Да? Тепер же в тому законі, до якого ми апелювали, ОТГ не існувало. Не існувало переходу з двох районів, вихід село, перехід в інший район. Тобто, я думаю, що буде складніша процедура, але я думаю, що нам треба спочатку... Добре, дякую. Дякую, зараз буде питання. Я думаю, я говорю зараз до членів комісії, юристів. Чи нам йти шляхом? Пане Вітію, там гайки теж пішли з одного з Турійського, перейшли в Володимир-Волинський. Ні, пане Петро. Ви не почули. Коли сільська рада переходить, коли формується ОТЕ, це є правильно, це згідно закону. А у вас є вихід з одної сільської ради, одного села. Не всього, якщо б ви хотіли всією сільською радою приєднатися до Овадницької, то набагато простіше. Це б було набагато простіше. Взяти, а в нас є процедура, що треба забрати два села з сільської ради, яка нараховує три села. Правильно? В тому і є складність. Дивіться, є процедура, алгоритм, тут вам зараз розкажемо, порадимо, але він є дуже купіткий, і у вас буде великий опір від, власне, голови сільради, можливо, ще від когось. Краще і простіше перейти усією сільрадою. Коли, бо у вас фактично із трьох сіл два села хоче втікти, його залишити одне, ну воно навіть порахувати на калькуляторі, вони самі не виживуть. А вони куди хоче? Лишитися. А воно є в Турійській? Так. Да. А ви теж тоді є в Турійській ОТГ? Ми є Турійський район. Ми ще не Турійський район. Ми тобто, ще не Турійський. Але хто? Тоді ваша сільська рада теж не є ОТГ? Ні. Ні, вони ще не біла плама. Ну то може ліпше вам всьому... Він заткує, заткує. Може вся сільська рада, тоді би не було проблем, прийняла рішення про перехід в ОТГ Овадні. Це і швидше. Ми би погодили це... Розумієте, там, якби, наприклад, і пройшла процедура правильна, щоб збори пройшли у всіх селах, так як найперше, я так розумію, що це так правильно, в кожному селі повинні були пройти збори і визначити громадські слухання. Громадські слухання. Ні, дивіться, громадське слухання проходить в сільській раді, не в селах, бо суб'єктом творення об'єднаних громад є не села, а сільські ради. І тому, можливо, збори тільки мають бути в сільській раді, ні, де всі з'їжджаються. Вони хочуть сказати, що кожне село свою думку висловить, навіть задокументують, але і тоді у вас будуть аргументи на сесії сільської ради. Ми навіть не знаємо, як Облучин, от люди говорять, що ми би теж хотіли до Володимира. Там опитування не проводилось. Ніхто конкретно не знає, скільки людей хоче, наприклад, до Сільської ради. Ну, а дивіться. Ну, краще сільською радою, якщо не можна знайти спільну. Якщо сільською радою, це безпроблемно і
Ну, і вже навесні то можна скоро вирішити. Так, да, я хочу сказати, що ми навіть зібрали самі. От ще нас там дві жіночки поїхали, побігли по селі, просто так от. Ми самі поцікавилися, куди люди дійсно хочуть. У нас була така, значить, або Любовишнівська ОТГ, або Вадівська, або лишаємося в Турійській ОТГ. От. І ми самі попитували людей, і так десь вийшло в ставках 5 чоловік за. Типа за туриста, якби лишитися, щось там пару чоловік забрати, всі за Володимир. От мусики там у нас ніка було поставка під 215. 15 за 6 за Вишнів і 15 за Київський. А це все осталося хочуть за Увану. Потім в Украті теж так само побігали там ці. Украті 92 за Увану, 6 Вишнів і. Дивіться, до вас з офісу реформ приїжджали або Маліновський, або Кожеров? Ми попросили людей, вони приїхали. То треба їх запросити на сесію. Їхна позиція яка була? Із Новолинська. Вони нам якраз тоді, ми їх запросили, вони приїхали рік назад, вони нам роз'яснили, скільки там доходів Вишнів. Ні, вони займали позицію. Вони займали нам роз'яснювальну позицію. Вони займали позицію, що нас треба приїхати до Володимира Волинська. До Увадівської ОТГ. Всі з нами згідні, тому що як розкриєш карту, це... А якщо взяти кількість населення, тобто депутатську корзу, ваш двох сел, є менше депутатів, чим... Чим одного? Рівно. Рівно. Що Кракі Овчин 6 і що Овчин 6. А голова яку позиція? А голова 7 і правда за Овчин. Краще ви займіться роз'яснювальною роботою. Їздили. Не з конфлікту починати їздили. З Овчином. Їздили, не конфліктно. Писали заяви на сесії, приїжджали до людей, приїжджали в школу, де три депутата. Ми зі своєї сторони робимо все, що ми можемо зробити. Але поки що до сьогоднішнього дня у нас... До них на сесію попросимо експертів. Давайте ми зараз Кошарук прийде. Ми зараз знайдемо якийсь оптимальний варіант, бо насправді оптимальний варіант – це ви всі три переєднаєтеся до вами. Це оптимальний варіант. Ми ж нічого не зробили. Але коли вже скільки реформа йде, жодних рухів. Сидять. Бо шлях, який ми йшли там, є складний і довгий. Ми ще дотепер проводимо той же рік. Йде судові процеси і так далі. Якщо ми не зголосимося, ми згідні іти той шлях. Якщо не сурецець, для вас навіть краще, щоб вони погодились, щоб ви переконали їх. Бо... Ми їдемо в їхнє село, де сільська рада, де школа. Де... Ми їдемо туди і до депутатів говорити ми з депутатів. Чого голова сільської ради не може їм об'яснити? Які приватні? Ми їдемо в Гуваді, чотири ради. А наш голова живе вже в Гуваді. Він живе в Ягідно. Він в Гуваді. Приєдналась до Гуваднівського ОТГ. І бачить. Бачить. І мовчить. І ми ж все бачимо на місці. І його ж робота працювати з людьми. А він не хоче, він тупо сидить, вже скільки проходить і тупо сидить. Ну ви що, вибрали? Ну, як завжди, ми не голосували. Може й купив, але я вам скажу, що не голова і не депутати визначають долю села. Тільки коли в людей є бажання і треба їх почути, ну, добре. І хочемо йти далі. Будемо, як не трудно, будемо йти далі. З тобою ми скоріше знайдемо спільну мову. Ну, якщо дозволите, тут два варіанти розвитку подій. Перший – це стосується необхідних рішень для того, щоб процес приєднання або об'єднання був запущений. А і мінімальною тут утворенням розглядається сільська рада. Тобто три села, але не створюють сільську раду, так я розумію. І рада може проголосувати, і якщо навіть меншість проти, але більшість прийняла певне рішення, то меншість підпорядковується більшості. Тобто це перший варіант, який, ну, і відповідно далі. Є вже зараз певна практика, так, коли змінюється підпорядкування населеного пункту в рамках однієї сільської ради, тобто виходить з підпорядкування одного, ну, скажімо, населеного пункту і переходить в інше. Ця практика така, вона не широко поширена, але от у нас ситуація була в Горохівському районі і вона триває. Тобто таким чином потрібно буде, для цього потрібно провести на рівні села, потім сільської ради, далі районної, районів, двох, ну, в даному випадку, щоб від'єднатися і потім приєднатися. Громадські слухання, зафіксувати їх і подавати в обласній раді. Обласна рада тоді приймає рішення, маючи пакет документів.
Тобто це другий шлях, яким чином можна це питання вирішити. Ну, залежить від вас, тобто який шлях ви оберете, яким шляхом можете йти. Ну, а ви бачите в свою схему, щоб та вся сільська рада прийшла до вас? Можливо, фактично там біля прямо. Треба подивитися, я зараз не готовий сказати, треба подивитися, як воно по перспективному плану. Географічно ми більш сюди до Луганівського. Якщо можна, якби ви скерували до нас... А чи можна їм на сесію сільської ради, яка буде ще в грудні, скерувати ще експерта для допомоги з роз'ясненням? У нас є експерти, спеціально вони створені для того, щоб йти і роз'яснювати варіанти розвитку подій, які варіанти чим краще, чим які загрози несуть собі. Тож, ну, по-перше, ви могли б ще до нас скерувати вашу заяву чи ініціативу, щоб ми могли з юридичної точки зору вам дати відповіді. І ми перенаправимо ще Центр розвитку місцевого самоврядування, щоб вони експертно могли підсилити ті громадські слухання чи збори, ну, ту ініціативу, яку ви будете просувати. Від адміністрації ми це зробимо. Тобто, які наші дії? Ну, думаю, що у вас зараз буде сесія. Вам треба говорити, приїдуть експерти на сесію, да? Ви забезпечите. Щоб вони показали, ну, якби, варіант, увага. Щоб ви попробували на сесії прийняти рішення, щоб ви погоджуєтеся всією сільською радою до уваги. Процес є шлях і коротший, ефективніший, і не... Ви були, ну добре, ну значить, що ми зараз маємо робити? Експерти за допомогою... Ми вам пропонуємо шлях, другий шлях. Вони не погоджуються. Тоді ви робите рішення сесії. Сесія дає відмовне рішення, ваша сільська. Ви звертаєтеся до районної ради, одної, другої. І до ТЕ, чи воно вас хоче, в принципі. Бо ви хочете, а вони не знають. Ну, то ви кажете, я мені мушу бачити папір. Почуйте. Районна рада. Турійського району має прийняти те ж рішення, що воно не заперечує. Володимир-Волинська районна рада теж не заперечує. ОТГ не заперечує. І з тим пакетом документів ви приходите до нас на комісію. Це складний. Потім ми приймаємо рішення обласна рада, потім воно йде в суди і судимося там в якийсь період півроку. Той, що пропонують вам шлях, є простий. Приїдуть експерти, переконаєте ви депутатів, переконають вони депутатів, що вигідно до Овадна. Нехай приїде представник з Овадна. І сесія прийме рішення, ми тоді зміни в перспективний план вносимо, і ви дуже швидко, на протязі пару місяців, ви вже будете в ОТГ. Там той шлях є мінімум рік, а це пару місяців. Тому ми запускаємо перший, але паралельно працюємо з другим. Є Сергій Хитрик, юрист, так? І до мене візьмете після того телефон, і ми будемо в процесі консультувати, як ми приймати рішення, куди ми будемо рухати. А ми просимо вже обладміністрацію направити до вас на сільську раду на сесію експерта, який за допомогою цифр калькулятора пояснить навіть тим депутатам з Овлочина, які, може, не орієнтуються, але це дуже класно, коли експерт це пояснює. Бо якщо їм сказати, що ви як залишитесь самі, у вас зарплата в сільській раді і в бібліотеці закінчиться вже в квітні, то це просто звичайні цифри, і то є правда. Тому тут треба ще думати. Ну, не заперечуєте про це? Я за. Все, хто за? Все, якби ви можете спілкуватися. Дякую. Рішення прийнято. Прошу, все, дякую.